Київводоканал «Будівельник» вже незабаром розпочнеться цей поєдинок. Він на сьогодні стане останнім у програмі чемпіонату Києва з футболу 6-6. Фаворитом цього протистояння все-таки є команда «Київводоканал». Вона набрала 5 залікових балів у 5 поєдинках. Будівельники до цього протистояння підійшли на 10-й, тобто на останній сходинці другої ліги. Команда має лише один заліковий бал. Зараз удар і перший гол у нашому матчі забито. «Київводоканал» Артем Албаєв завдає цього влучного пострілу. Вже на 30-й секунді буквально рахунок у нашому матчі відкрито. Швидкий початок від «Київводоканалу» змушує... ставить зараз будівельнику скрутне становище вже на 30 секунди поєдинку. Зізнаюсь чесно, на моїй пам'яті не було таких швидких м'ячів у виконанні «Київводоканалівців», хоча, звичайно, були у нас у чемпіонаті зафіксовані швидкі голи. Ну, а для «Київводоканалівця», напевно, це найраніший гол, що вони його забивали у цьому чемпіонаті. І якщо вже «Київводоканал» повів у рахунку, то саме зі складу цього колективу ми з вами і розпочнемо наше знайомство. Перший номер – Максим Дрючків, воротар. Ну, зазвичай він діє у якості польового виконавця, сьогодні він грає між стійками. 11-й – Артем Албаєв, 13-й – Іван Кравець, 14-й – Олександр Мальона, 10-й – Ярослав Телятник, 4-й – Дмитро Титовський, 7-й – Вадим Цимбаленко, 3-й – Ілля Чорнобок. Команда «Київводоканал». 14-й Олексій Ярошенко, 83-й Олександр Бойченко, 9-й Олег Галайко, 17-й Олексій Гончарук, 7-й Віталій Кобийський, 5-й Олег Курс, 15-й Вадим Перестюк, 8-й Володимир Свириденко і 13-й Олександр Шимко. Я так розумію, що у воротах у команди «Київводоканалу» сьогодні Олександр Бойченко, ну з голкіпером «Київводоканалу» ми вже визначилися Максим Дрючків. Команда «Київводоканал» свій останній за часом поєдинок звела до нічиєї з президентами 3-3. Був такий дуже драматичний матч і гостросюжетний матч за розвитком подій. А перед цим «Київводоканал» поступився Pride Motors із рахунком 5-1. Натомість будівельник в останньому за часом поєдинку розписав нічию із дніпрянами Юрія Головіна, здобувши сенсаційно перше очко у цьому сезоні. До 3 очок поки що будівельникам далеко. Поки що вони і в цьому поєдинку поступаються. Ну, а їхній сьогоднішній суперник, команда «Київводоканал», здобула вже 2 перемоги. Ну, ось ця перемога може стати для команди «Київводоканал» другою. «Київводоканал» зараз з м'ячем. Ярослав Телятник завдавав цього удару. І зараз м'яч таки переходить до команди будівельників. Галайко. Галайко помиляється при передачі, але так само помиляється, віддаючи пас на партнера Вадим Цимбаленко, тому аут для будівельників. Дуже швидко будівельники його вкинули. Зараз тут перепасовка, вправляються в техніці зараз гравці будівельника. Зараз вони поступаються, тому дуже поспішають вони провести швидко гол у відповідь. Я вже нагадаю, вони пропустили вже на першій хвилині, навіть на 30-й секунді протистояння після удару Артема Албаєва. Перехоплення від «Київводоканалу», знову Албаєв з м'ячем, Кравець, капітан команди «Київводоканал». Кравець класну передачу віддає, розрізну на свого партнера, на Вадима Цимбаленко. Цимбаленко назад на Кравця, Кравець повз ворота. Кравець у цьому сезоні в різних подобах ми його бачили. Грав він і у воротах, коли треба було це «Київводоканалу». Ну і, до слова, робив це, в принципі, успішно. Ну, але сьогодні Кравець вирішив зіграти в полі, повернутися на звичну для себе позицію. Зараз, щоправда, Кравець пішов відпочивати, але замість нього вийшов інший, свіжий виконавець – Бойченко. Бойченко грає високо, Бойченко готує удар, б'є Бойченко, але невдало летить м'яч повз ворота після пострілу Бойченка на 5-й хвилині поєдинку.
наважився на удар голкіпер команди будівельника. Відповідь від Київводоканалу, відповідь від Вадима Цимбаленка на місці голкіпер будівельника. Швидкий зараз набирає Чорнобок, але відпускає від себе далеко м'яча зараз Ілля. І м'яч повертається на половину поля Київводоканалу. Відпустили зараз з поля зору Іллю Чорнобока, оборонці будівельника. Зараз самі там розводять руками поблизу своїх володінь. Не розуміють, як так сталося, що молодий нападник Київводоканалу опинився на просто такі вбивчій позиції. Але все минулося для будівельника. Чорнобок повернувся зараз в оборону. Ярошенко. Чорнобок проти нього. Ярошенко повертає м'яча до свого голкіпера. Старається з усіх сил Чорнобок. В передній лінії Київводоканалу поки що в нього не все виходить, але він дуже настирливий цей гравець. Зараз він побіг відкриватися, але на правому флазі вільний Артем Албаєв. Саме до нього зараз іде передача, а Чорнобок вже не встигає відгукнутися на цей простріл від Артема Албаєва. Будівельники тим часом будують уже свою атаку, але вона не виходить. Не так то й просто пройти захисні редути Київводоканалу. Київводоканал у цьому сезоні пропустив 18 м'ячів. Ну, це не найгірший показник за кількістю пропущених м'ячів у другій лізі. Найбільше м'ячів все-таки побувало у воротах саме сьогоднішнього суперника Київводоканалу – будівельника. Сьогодні вже 25-й м'яч залетів до сітки воріт цієї команди. І ось саме будівельник є найгіршою командою за цим показником. Ну, а найкращий показник сухості демонструє команда Build Life. Вона пропустила лише 10 м'ячів. На один гол більше пропустили Президент, але вони і провели на одну гру більше, ніж Build Life. Неточна передача від голкіпера команди Київводоканал. І зараз вона призводить до того, що будівельники були близькими до того, щоб зрівняти рахунок. Фантастичний момент змарнував Олексій Гончарук. З метра, там, можливо, півтора метра було до воріт, можливо, навіть менше. І з такої вбивчої дистанції Гончарук пробив повз ворота, вибачив свого опонента. І зараз одне питання відкрите, чи спрацює правило «не забуваєш ти, забувають тобі». Зараз прагнув матеріалізувати його в дію Дмитро Титовський, але і Дмитро Титовський не влучив у ворота суперника. Галайко. Галайко віддає повітрям на Гончарука. Гончарук тут проти нього є захисник, але Гончарук бореться і заробляє. Нічого він тут не заробляє, буде відворіт. Хоча зараз намагався він довести свою правоту арбітрові зустрічі, але не довів. Курс взяв на ворота, але заробив кутовий. Як я вже казав, це останній на сьогодні поєдинок чемпіонаті Києва з футболу 6-6, чемпіонаті Києва з масового футболу. Гол забиває команда будівельників. Поки я розповідав про цей різновид гри, різновид футболу, будівельники спромоглися на гол у відповідь і забив його 8-й номер команди будівельник Володимир Свириденко. На 9-й хвилині матчу рахунок став 1-1. Ну, цей гол назрівав біля воріт Київводоканалу. В попередньому епізоді будівельник змазав з близької відстані, не поцілив у ворота. І зараз ось нарешті такі будівельники свого досягли і забили свій, до слова, ювілейний гол у цьому сезоні, 10-й. Записав його на свій рахунок Володимир Свириденко. І для Володимира цей гол став другим у цьому чемпіонаті.
придумали зараз таку неприємну ситуацію будівельники самі собі. А от для команди «Київводоканал» на чужій половині поля Цимбаленко готує його виконати, вкидає на свою половину поля. На Олександра Мальону. Ну, а тут уже Максим Дручків, воротар «Київводоканалу», відправляє сферу на протилежну половину поля. Черговий аут для «Київводоканалу». Дмитро Титовський знову готується його вкинути. Титовський кидає в район, ну так, центра воротарського. Але м'яч не став нічиєю здобичю, не став здобичю «Київводоканалівців». А дістався гравцям будівельника. Перехоплення від «Київводоканалу». Дуже зараз багато на себе взяв насправді Дмитро Титовський. Не встигав він до м'яча, проте прокидав собі на хід. Але в підсумку подарував м'яча команді суперниці. Вадим Цимбаленко кидатиме аут, вкидає на протилежний фланг. Доволі ризиковані такі вкидання, адже може, міг зараз перехопити це вкидання Олексій Єрошенко. Проте в нього щось там не вийшло, не відгукнувся він. Не прочитав, точніше, він цей епізод. Стандарт для команди «Будівельник». Штрафний від «Будівельника». Але ось він призвів до того, що «Київводоканал» зараз промігся вирватися в контрнаступ. І зараз «Київводоканал» вимагав там навіть покарати воротаря за те, що він зіграв руками за межами своїх володінь. Ну, зізнаюсь чесно, звідси не було видно, де там саме зіграв голкіпер, чи на своїй території, чи поза межами своєї території. Але все-таки арбітер, я думаю, прийняв правильне рішення, що не зупинив матч. Зараз саме цей голкіпер і завдає удару по воротам команди суперниці Олександр Бойченко. Максим Дручків готується вибити м'яча тепер уже від своїх воріт. Ну, ось дуже в простій ситуації втрачають м'яча, що одні, що інші. Певно, складається таке враження, що рахунок 1-1 влаштовує і ту команду, і протилежну. І «Будівельник», і команду «Київводоканал». Кравець віддає передачу таки на свого гравця, хоча був близький до того, Ілля Чорнобок, щоб втратити м'яча під натиском опонента. Зараз відчайдушну боротьбу за сферу зайти Ярослав Телятник із своїм опонентом, але в підсумку м'ячем заволодів «Будівельник». Кравець перехопив снаряд в центрі поля, віддав передачу на правий фланг. І тут підтримують Кравця прихильники, мовляв, ось він майстер. Ну так, Кравець зіграв дуже непогано в цьому епізоді. Ну, а цей удар вийшов неточний у виконанні Дмитра Титовського. Чотирнадцять хвилин зіграно в нашому матчі. Шість хвилин до перерви. Рахунок нічийний 1-1. Обидва м'ячі відбулися в першій 10 хвилинці цього протистояння. Друголігового протистояння в чемпіонаті Києва з футболу 6-6. Курс. Довго роздумував, що робити з м'ячем, і в підсумку його втратив. Подбав про це Ярослав Телятник. Тут зараз Телятник заважав кинути аут. А це Кравець. Надійний в обороні, активний у наступі. Красивий удар зараз вийшов, ефектний, завдав постріл Олег Курс, але неефективний, повз ворота пройшов м'яч після пострілу п'ятого номера команди «Будівельник».
Мальона кидає аут на Максима Дручківа. Повертається м'яч до Мальони. Мальона шукає партнера, шукає він Івана Кравця. Іван Кравець маневрує по всьому майданчику. І тим самим навіть вводить в оману своїх партнерів по команді. Телятник зараз непогано замахнувся. Я думаю, що буде удар в стилі славетного француза Зінедіна Зідана, але не наважився на постріл Телятник. Тут навіть він зараз нервує, бо попросив у нього партнер передачу, але Телятник сам захотів пробити і не віддав передачу на свого партнера. Засмутився зараз Телятник, пішов, змінився, ну треба трішки перепочити і охолонути цьому виконавцеві. Всі ми його знаємо як вправного спеціаліста гри у футбол 6-6, але зараз він відверто нервує. Кутовий для команди «Будівельник». Готується його виконати, навіть зараз я не скажу, Олексій Гончарук, напевно. Зараз в стилі Валерія Лобановського виконує він цей кутовий, намагався закрутити, доставити м'яча до ворота ось ударом із кутового. Це Вадим Перестюк. Вадим Перестюк виконував цей кутовий, але міг би бути цей гол дуже красивим, але не сталося так, як прагнув це зробити гравець «Будівельника» під 15-тим номером. Курс. Повертає м'яча на голкіпера. Знову курс. Катають на свій половині поля. Кравець зараз намагався зіграти на перехоплення, але не встиг. Іван Кравець перехопити м'яча. Знову курс. Готує удар. Удар не точний. Удар тут взагалі за межі футбольного поля вилетів м'яч. Титовський, Кравець не встигає. Зараз не встигає Кравець до м'яча. Ярошенко. Знову голкіпер «Будівельника» і знову Ярошенко. Ярошенко точно передачу йде на протилежний фланг. Але немає загострення. Знову м'яч повертається на половину поля команди «Будівельник». Можливо, зараз буде загострення? Ні. Зараз також надійно зараз в обороні грає Дмитро Титовський. Був у нього за спиною опонент, але Титовський грамотно зіграв. Є удар і є сейф. Класний удар зараз вийшов Олександра Мальони. І класно зіграв на останній лінії Олександр Бойченко. Мальона не бив, а тут вирішив вдарити. І ось таку навіть загрозу воротам команди суперниці створив. Кравець також поки що не завдавав точних і сильних ударів по володінням опонента. Але Кравець все-таки виступає в команді «Київводоканал» у ролі джокера або ж диригента атак. Цимбаленко. Цимбаленко зібрав довкола себе ж двох гравців команди суперниці і втратив м'яча. Хоча зараз до Чорнобока м'яч таки повернувся. Чорнобок б'є, влучає у захисника Мальона на підбиранні. Мальона б'є і знову влучає у того самого Олега Курса на підбиранні. Знову перший «Київводоканалівець» Вадим Цимбаленко. Зараз прагне він вибороти м'яча у опонента, але в нього це не вийшло. І тим часом там зараз ушкодження отримує голкіпер. Голкіпер команди «Будівельник» Олександр Бойченко. Жартують зараз арбітри зустрічі над голкіпером команди «Будівельник». Мовляв, медична допомога не потрібна, лікар тут ні в чому не зарадить. Все добре зараз із голкіпером команди «Будівельник» насправді. Все готово до продовження поєдинку. Він повертається м'яч до голкіпера. Справді, попри невелику кількість забитих м'ячів, дуже цікавий поєдинок показують «Будівельник» і «Київводоканал».
Були ще моменти для взяття воріт біля обох воріт, але не реалізували свої спроби гравці будівельника і Київводоканалу, тому поки що на табло Гідропарк Арени, що в столичному місті спорту, тримається нічия 1-1. Ну, головне, що ця нічия результативна. Курс переводить м'яча на лівий фланг, але тут його відбирає гравець команди Київводоканал. Це у нас Албаєв вирішив взяти гру на себе. Албаєв зіткнувся він зараз тут з опонентом, зіткнувся він з Олегом Курсом. Ну, боляче і Албаєву, боляче також і Курсу, але все добре з обома виконавцями. Буде штрафний для команди «Київводоканал». Штрафний відстань до воріт недалеко. Якщо є кому бити, то, в принципі, це чудова нагода для того, щоб провести гол у роздягальню, адже грати тут залишається 10 секунд. Біля м'яча Вадим Цимбаленко. Вадим вміє бити. Пробиває Цимбаленко, влучає він у гравця команди «Будівельник». Ну, там навіть м'яч у ворота не летів. Дручків. Дручків повітрям уперед, відбивається «Будівельник». Знову Дручків. Пограв сам з собою, що називається зараз голкіпер команди «Київводоканал». Дручків знову вперед. Цього разу точно. Точна передача на Албаєва. Албаєв у боротьбу. Ну, вистояв зараз будівельник в цьому епізоді. І навіть ось право на стандарт здобула команда, що наразі посідає у турнірній таблиці другої ліги останню позицію. Відстають будівельники від Інтеркарса на 3 очки. Також на 3 очки вони відстають від команди Ханса. Ну, це ось на дану мить. Другу поспіль нічию можуть зіграти будівельник у цьому сезоні. Лунає свисток на перерву. Ну, а першу нічию будівельники здобули в останньому за часом поєдинку із командою Дніпро, зігравши з ними 2-2. Київводоканал і будівельники знову на ігровому майданчику Гідропарк-арени. Другий тайм матчу Київводоканал-будівельник розпочинається. Перша половина зустрічі видалася цікавою, хоча і небагатою на забиті м'ячі. Лише два влучання ми з вами
побачили до перерви. Зараз «Київводоканал» будував свою атаку, але дуже швидко вона захлинулася. І тепер уже будівельник заволодів м'ячем біля своїх володінь. Свириденко передачу вперед віддає. Неточний удар. Там Олександр Шимко класно скинув під удар, але удар у його партнера не вийшов. А зараз же Шимко грає в обороні. Кравець кидає аут далеко і точно на Ярослава Телятника. Ще один аут для «Київводоканалу». Тепер уже Вадим Цимбаленко його виконує. Чорнобок повертає назад. Ну, не дуже, я б так сказав, зручно на свого партнера, але все-таки встиг Цимбаленко до цього м'яча. Будівельники катають на своїй половині поля спортивний снаряд. Бойченко підіймається вище і вище. І сам наважується на удар, влучає в Івана Кравця, але від Кравця м'яч відлітає до гравця команди «Будівельник». Ну, надійно грає в обороні в цілому вся команда «Київводоканалу». Телятник. Телятник відкритий. Тут є гравці «Київводоканалу». Телятник вирішує пробити сам і змушує вступити у гру голкіпера команди «Будівельник» Олександра Бойченка. Телятник вкидає, Чорнобок. Чорнобок проти двох. Чорнобок технічно, але зараз дуже багато на себе взяв Чорнобок. На третьому гравцем спіткнувся. Своєчасно підбіг тут Артем Албаєв і навіть наважився на постріл. І знову голкіпер «Будівельників» свою команду виручив. Порушення правил зафіксував у нас Владислав Левченко. Не точно взагалі в нікуди зараз цей удар було виконано гравцями команди «Будівельник». Не порозумілися зараз Артем Албаєв та Ілля Чорнобок. Ілля Чорнобок віддавав, а Албаєв не відкрився там, де планував цього Ілля Чорнобок. І ось момент втрачено. Бойченко так доволі прискіпливо готується вибити м'яча від своїх воріт і навіть ось знаходить він там голову Шимка у протилежному воротарському. Шимко завдавав удару не точно і не сильно. І зараз змушений повторити цю процедуру вибивання м'яча від своїх володінь Олександра Бойченко. Ну, цього разу якось пришвидшився воротар «Будівельника», вирішив швидше розіграти від воріт. Шимко. Ну, Шимко зараз влучив у захисника. Шимко наважився на постріл. Незручна позиція була зараз у Шимко. Практично не було там щілини в обороні команди суперниці. Ну і намагався також цю щілину знайти Володимир Свириденко. Але і після його удару м'яч пролетів вище в воріт. Чорнобок грає із Максимом Дручківим. Дручків завантажує лівим флангом Мальону, але Мальона не зумів приборкати м'яча. Свириденко отримує м'яча на лівому фланзі. Свириденко в цьому матчі відзначився. Саме він зрівняв рахунок для «Будівельника» в першому таймі на 9-й хвилині. Ну, а це у нас Албаєв. Саме він відкрив рахунок у нашому з вами протистоянні. Зараз Албаєв заробляє кутовий. Олександр Мальона знову біля кутового прапорця. Олександр Мальона в цьому матчі виконує всі стандарти своєї команди. Ну, для нього це взагалі звична справа. Ось кутові, за можливістю і штрафні бити. Курс назад на свого голкіпера Галайко. І знову не поспішає «Будівельник». Грати в нас ще 15 хвилин.
у цьому поєдинку. Перехоплення Телятник. Віддавав зараз Телятник на Албаєва, але знову непорозуміння між двома гравцями будівельника призводить до втрати м'яча. Курс. Назад, на голкіпера. Помиляється при передачі голкіпер будівельник, але так само помиляється у нас Ярослав Телятник. Намагався в один дотик вдарити Ярослав Телятник по воротам будівельника, але м'яч із заповітною ціллю розминувся. Курс. Віддає передачу на свого ж голкіпера. І одразу у відповіді б'є воротар Київводоканалу Максим Дручків. Поспішив. Поспішив зараз Максим. Те саме зараз йому доводить і Ярослав Телятник. Навіщо бити, мовляв, я відкритий, я можу все зробити за тебе. Але вирішив ось так Максим Дручків в цьому епізоді себе повести. І нічим не увінчався для команди цей удар. Свириденко проти двох. Б'є Свириденко, заробляє кутовий. І сам Свириденко його і виконає. Не точно, хоча ось тут на дальньому куті воротарській площі Олександр Мальона, здавалося таки, зможе прийняти м'яча, але не зумів. І фол. Фол з боку Олександра Шимко. Чорнобок. М'яч знову голкіпера команди «Київводоканал». Високо зараз грають будівельники, намагаються вони затиснути «Київводоканал» на його ж половині поля. І поки що це в них і виходить. Албаєв. Албаєв зараз технічно п'ятою скинув на свого партнера. Мальона, вихід Вічнавій. Чи влучає він у воротаря, який своєчасно вийшов із воріт. Виставив ногу і не дозволив м'ячем залетіти до сітки своїх володінь. Київводоканал. Аут. Відбувається будівельник, але побачимо, чи надовго. Телятник. Телятник розібрався з Олегом Галайком. І ще раз від нього втік і пробиває Телятник. Повз ворота б'є Ярослав Телятник. Видно, що ось він хоче забити у цьому поєдинку свій м'яч, але поки що в нього не виходить втілити у життя свої мрії. Принаймні, ось станом на 29-ту хвилину цього поєдинку, тобто на 9-ту хвилину другого тайму. Бойченко. Неточна передача у виконанні Бойченка. Ілля Чорнобок перший на м'ячі і вибиває його за межі поля. А от готує Олег Курс. Кидання знову відбувається «Київводоканал». Перехоплює Албаєв. Одразу Албаєв м'яча втрачає. Поштовху спину. Штовхає зараз Вадима Перестюка Албаєв. Приносить вибачення він 15 номеру команди «Будівельник». І штрафний удар. Таким чином заробляє команда будівельників. Олексій Ярошенко. Розганяється Ярошенко, б'є, влучає у живий мур, збудований з двох гравців «Київводоканалу».
Все-таки, якщо матч так і завершиться, ось із рахунком 1-1, то ця нічия стане першою у зафіксованою у за ці два дні у чемпіонаті Києва з футболу 6-6. До цього нічийних результатів ані вчора, ані сьогодні зафіксовано не було. Хоча одразу декілька поєдинків команди виграли, як то кажуть, на жилах. Вчора Агарта обіграв із різницею одним м'ячком Фортлайф 3-2. Поліція Києва обіграла КМД Юнайтед 3-2. Ну, а сьогодні ПМЮА обіграла Нутрілайт 3-2. І президенти з таким самим рахунком обіграли Хансу 3-2. Як бачимо, найпопулярніший рахунок, зафіксований впродовж 30-31 жовтня в чемпіонаті столиці з футболу 6-6. Ну, а я думаю, що в цьому поєдинку, в нашому з вами поєдинку, 3-2 рахунок точно не буде, хоча все може бути, 9 хвилин ще грати, але ось все-таки, якщо спостерігати за цим сценарієм, з яким розгортається наш з вами поєдинок, то я думаю, що до цього справа не дійде. Маю на увазі до шаленої кількості забитих м'ячів. Ярошенко отримує м'яч на лівому фланзі. Ярошенко б'є, класно зараз б'є Ярошенко, сейф у виконанні Максима Дручківа. Виручив зараз свою команду голкіпер Київводоканалу. Виручив. Перевів м'яча він на кутовий. Кутовий дуже швидко розіграли будівельники і невдало. Максим Дручків. Претендує він на звання найкращого гравця цього поєдинку, безумовно. Врятував він свою команду декількох епізодах. Прострільна передача від Мальони в нікуди. Зараз голкіпер не зумів зафіксувати м'яча. Що тут? Вимагають київводоканалівці перегляд відеоповтору. Перегляд відеоповтору вимагають у нас гравці Київводоканалу. Дивимось і чекаємо на рішення арбітра. Це десь після цього. Арбітер переглянув відеоповтор. І зараз ми з вами дізнаємось вердикт. Вердикт рефері стосовно цього епізоду із за участі Вадима Перестюка, 15 номер команди «Будівельник». Пенальті призначає рефері і виносить попередження Вадиму Перестюку, 15 номер команди «Будівельник». Пенальті, судячи з усього, виконає сьомий номер Вадим Цимбаленко. Цимбаленко проти Олександра Бойченка. Можливо, ключовий епізод поєдинку. Дивимось. Забиває. Забиває Цимбаленко. Рахунок стає 2-1 на користь команди «Київводоканал». Цимбаленко в нас відзначився на 33-й хвилині поєдинку. І виводить він свою команду уперед. Виводить він «Київводоканал» у лідери цього поєдинку. Ну, гол важливий, безсумнівно важливий гол для команди «Київводоканал». Побачимо, чим відповість «Будівельник». Я думаю, що зараз у «Будівельники» заграють ще сміливіше. Ну, насправді, втрачати їм зараз нічого. Ще одна спроба удару від гравця команди «Будівельники» Олега Курса.
спроба відвести загрозу від своїх володінь, і він вибиває м'яча на кутовий. Ну, звичайно, що голу тут не буде. Буде аут для команди будівельників. Кине його Олег Курс. Олег Курс кидає на голкіпера, на Олександра Бойченка. 6 хвилин ще грати командам у другому таймі. І, судячи з усього, зараз київводоканалівці очевидно віддадуть перевагу обороні. Хоча, якщо ось такі можливості буде для таких вилазок, то Києводоканал не цуратиметься, я думаю, бігти і в контратаку. Кравець поспішає вкинути аут. Хоча зараз зупинився Іван. Вкидає на Албаєва. Албаєв втрачає м'яч і буде аут. А от для команди «Київводоканал», хоча мені все-таки здалося, що від «Київводоканалівця» м'яч вийшов за межі ігрового майданчика, але Владислав Левченко, арбітр від цього поєдинку, все-таки видніше, він був ближче до епізоду. Кравець знову готується кидати аут. Відбувається, будівельники. Кравець. В напрямку Албаєва. Фол. Порушує правила в боротьбі Артем Албаєв, 11 номер команди «Київводоканал», автор першого голу в цьому поєдинку. Він відзначився ще на першій хвилині, та навіть там не на першій хвилині, він на 30-й секунді повів лік забитим м'ячам у цьому поєдинку. Бойченко. Бойченко проти Албаєва. Втрачає м'яч «Київводоканал». Кравець. Кравець може зараз зняти всі питання про переможця цієї дуелі, але пробиває вище воріт Іван Кравець. Іван Кравець зараз марнував чудову можливість зняти питання про тріумфатора поєдинку «Київводоканал» будівельник. Зараз «Київводоканал» лідирує, але з перевагою всього-навсього в один м'яч. Лідирує колектив у синіх кольорах. Курс, прострільна передача, буде кутовий. Так, буде кутовий. Цілком справедливе рішення арбітра зустрічі. Шимко. Курс. Знову Шимко. Ні, до Шимка м'яч тут навіть не дійшов. Стрімка контратака від «Київводоканалу». Титовський. Титовський випускає м'яча за межі поля, але тут навіть зараз попередження буде. Попередження для гравця команди «Будівельник», для Олексія Ярошенка. Не погоджується з рішенням арбітра, а от кидатиме Титовський. Албаєв. Немає удару Албаєва. Кравець. «Київводоканал» мчить в атаку. Вимагали зараз ще тут і порушення зафіксувати гравці «Київводоканал». І нарешті ось арбітр зафіксував фол. Але цього разу, ну так, там Іван Кравець змінився. Цього разу ще ближче до воріт будівельника. Хоча відстань таки доволі солідна в районі центрального кола. Цей стандарт. Але, як бачимо, не цурається звідси бити у нас Вадим Цимбаленко, штатний виконавець усіх стандартів у команді «Київводоканал», і б'є він повз ворота. Шимко програє боротьбу. Порушує правила Шимко, але арбітер дає грати, адже м'яч залишався у команди «Київводоканал». А от Олег Курс кидатиме. Бойченко. Підходить до завершення вже цей поєдинок. Останній на сьогодні поєдинок у чемпіонаті Києва з футболу 6-6. Решту матчів відбудеться завтра, починаючи з 10:00. Ще одне попередження. Попередження виносить Владислав Топчій, гравцеві команди «Будівельник». Я так розумію, Олександр Шимко покараний гірчичником. Це вже третя жовта картка в пасиві «Будівельника».
І поки що жодного порушника правил не зафіксовано у команді «Київводоканал». Свириденко. Свириденко обійшов опонента. Зараз все-таки, на щастя, для Київводоканалу все для них минулося. Албаєв. Албаєв на протилежній половині поля. Албаєв практично біля воріт команди «Будівельник», але заробляє лише ось на всього аут Артем Албаєв. Чудовий який момент зараз був у «Київводоканалу» для того, щоб зняти питання про переможця цієї дуелі. Телятник влучає у захисника. Практично завершився на основний час цього поєдинку. Лічені секунди до фінального свистка. «Київводоканал», якщо так матч і завершиться їхньою перемогою, набирає 8 залікових балів. У команди «Будівельник» залишається один бал. «Київводоканал» на 7-й позиції, «Будівельник» на останній. Ну, а лідером залишається, безумовним лідером залишається команда «Президенти», в активі якої 22 пункти. Команда втратила лише 2 очки в цьому чемпіонаті, зігравши у нічию із «Київводоканалом» 3-3. Ось такий у нас «Київводоканал» відбирає очки у лідерів. Ну, власне, поступився «Київводоканал» Pride Motors 5-1 і поступився поліції Києва з рахунком 1-2. М'яч під контролем «Будівельників», але ненадовго. Ні, все-таки так, ненадовго відбувається зараз «Київводоканал» великими силами відбувається. Титовський вибиває м'яча за межі поля. Аут. Ну, це, певно, такий останній шанс для «Будівельників», щоб зрівняти рахунок. Зараз підказують прихильники «Київводоканалу», що варто сушити матч, сушити зараз поєдинок. Ну так, рахунок 2-1, мінімальна перевага, і будь-якої миті вона може похитнутися. Тому це прекрасно розуміють прихильники «Київводоканалу», які тут знаходяться у місті спорту. Зараз «Київводоканал» йде вперед, і сейв від голкіпера команди «Будівельник» після пострілу Іллі Чорнобока. Знову перший на підбиранні Дмитро Титовський. Титовський можна прострілювати, Титовський прострілює, але невдало і не точно. Певно таки остання атака в нашому поєдинку. Албаєв дозволяє грати Владислав Левченко. Албаєв на протилежний фланг, невдало. Все, лунає фінальний свисток. Команда «Київводоканал» здобуває свою другу перемогу в цьому чемпіонаті.